У цьому погребі, коли була ще тут школа, навчалися дітки, тут, звичайно, зберігали картоплю, капусту, всі овочі, які спускайтесь за мною. Я хочу розказати ще цікаву історію цього погрібу. Цей погріб – це був підземний хід. Підземний хід, він починав з цієї сторони, з цього горбу, де був побудований палац. Від цього палацу проклали такий підземний хід, і по цьому підземному ході тоді люди собі проходили сюди, в цей будинок, тому що його пізніше побудували як палац. Сільська бібліотекарка Нового Поріччя Оксана Падура переповідає почути від старожилів про підземелля і палац поміщиків Скібневських. Він зберігся хіба на акварелях білорусько-польського мандрівника Наполеона Орди кінця 19 століття. У селі від будівлі практично і сліду не лишилося, а от флігель палацу вцілів. Упродовж 130 років у ньому була школа, розповідає староста села Любов Королівська. Школа вона була з 1887 року, а і до 2017 року. Був такий період, що в нашій школі навчалося до 136 дітей, а вже останній рік було 10 діток, тому закрили. У цьому році у Новому Поріччі 17 учнів, і вони доїжджають у школу сусіднього Тростенця, каже староста, і ділиться намірами у будівлі створити центр надання соціальних послуг. Знаєте, що в селі не кожен має такі умови, що десь і пошити, і стрижка, перукаря послуги. От щось ми хочемо тут таке. Наразі ми зараз над цим працюємо. Тут умови всі є, вода підведена, туалет є. Туристичний потенціал у Гледів у будівлі – заступник начальника відділу культури Городоцької міськради Сергій Щур. До речі, споруда на балансі цього відділу. Елементи на фронтоні, через які селяни нарекли школу рогатою, історик називає ознаками неоготики. Об'єкт архітектури місцевого значення вважає вартим підвищення статусу. Це є флігель до палацу Скібневських. Щоб даний об'єкт став пам'яткою, потрібно підготувати наукову облікову документацію, подати на розгляд Міністерства культури. І чим більше ось таких об'єктів громади буде мати статус пам'ятки, а якщо ще навіть пам'ятки національного значення, то це, власне, і один із критеріїв, одна із передумов і розвитку того самого туризму. А доти Сергій Щур включив будівлю 19 століття як зручну для веломандрівників та оригінальну інсталокацію у свій волонтерський туристичний проєкт «Амадока». Із товаришем зняв про нього одну із 20 запланованих серій для популяризації городоцької громади. Олена Кеміняш, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.